Дивіться у цьому випуску. Життя заарештованого в Криму Арсена Джипарова під загрозою. Чем это все может закончиться, мы можем только предполагать. СБУ склало списки переселенців, що не отримуватимуть соцвиплат. Не понимаю, как я попал в эти списки, почему. Турчинов готується до війни з Росією. Кремль продовжує готуватись до повномасштабної війни, яка загрожує не тільки Україні. Добрий вечір. Час новин на АТР. 20 квітня 1148 день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. Життя Арсена Джипарова під загрозою. Про це після засідання суду заявив адвокат Джеміль Темішев. У Джипарова запалення вуха, на яке адміністрація та лікарі СІЗО не звертають уваги. Адвокат подаватиме позов проти ізолятора за недбале поводження із заарештованим. Арсена Джипарова заарештували торік у квітні після обшуку в його будинку. Окупанти закидають йому участь у забороненій в Росії організації Гізбут Тахрір. Был на шее свищ. Сейчас это все воспалилось. Но сейчас фактически рискует его жизнь. Вот. Если сейчас этот плюс там за ухом прорвет, там, мозг, это же жизненно важный орган. Чем это все может закончиться, мы можем только предполагать. Так званий Верховний суд окупованого Криму не задовольнив апеляцію Мусліма Алієва. Про це заявив його адвокат Сергій Легостов. Засідання знову було закритим, як і попереднє. Хоча, за словами Легостова, юридичних підстав до цього не було. Адвокат заявив про упередженість та необ'єктивність суддів. Муслім Алієв – один з 4 так званих ялтинських фігурантів справи Гізбут Тахрір. ФСБ затримали його торік у лютому, після чого звинуватили в участі у забороненій в Росії організації. Ходатайство стороны обвинения о продлении срока содержания под стражей Алиева суд рассмотрел, а ходатайство и Алиева, и стороны защиты об изменении меры пресечения на домашний арест суд в постановлении вообще не рассмотрел и, естественно, никак не мотивировал. Поэтому имеется налицо нарушение статьи 15, то есть состязательности, равноправия сторон УПК Российской Федерации. Врятованого з судна героя Арсеналу українця перевезли до Ростова. Громадянина України Костянтина Черненка привезли в одну з ростовських клінік, звідти його доставили до консульства України. Додому на Херсонщину він повернеться не раніше, ніж за тиждень. Суховантаж героя Арсеналу, який стояв на рейді, затонув в акваторії Чорного моря. На борту було 12 членів екіпажу, 9 з яких громадяни України, 2 росіяни, 1 громадянин Грузії. 3 члени екіпажу судна загинули, пошуки ще 8 тривають. Дружина та донька врятованого дізналися про те, що він у Ростові, телефоном від самого Костянтина. Мы, конечно, рады, что живой. Больше не пустим. Мы с Дотей договорились, больше не пустим папу в рейс. Я жду своего папу. На корабль на другой пустишь его? Нет, Почему? чтобы опять не перевернулся. 200 тисяч внутрішньопереміщених осіб потрапили до так званих списків Служби безпеки України. Усім, хто в переліку з 1 квітня перестануть платити соціальну допомогу та пенсію. Чому саме, дізнавалася Лідія Полянська. Віталій – інвалід 2-ї групи. До 2014 року жив у Дебальцево. Під час візиту до родичів у Київській області дізнався про початок антитерористичної операції на Сході і вирішив не повертатися. Влітку 2014-го оформив довідку переселенця та отримував 1300 гривень соціальної допомоги. Єдине джерело прибутку, якого його позбавили в квітні цього року. Человеку на коляске найти архитектурно доступное жилье в разы тяжелее, работу найти в разы тяжелее. То есть, как бы, практически нереально, я бы сказал. Буквально маму, папу проведал я с женой, выезжали в августе прошлого года на 5 дней там, и все. Ну, как бы, туда-обратно. И не понимаю, как я попал в эти списки, почему. За даними СБУ, до списку позбавлених виплат потрапили 200 тисяч людей. Основна причина – перебування на непідконтрольних Україні територіях понад 60 днів на півроку або відсутність за місце проживання під час перевірок. Проте опитування фонду «Право на захист» показали масові порушення. Пенсійний фонд, просто отримавши ці списки, без будь-яких попереджень і повідомлень, призупинив з 1 квітня 2017 року пенсійні виплати всім особам, які були включені до цих списків.
Управління соцзахисту почали перевірки внутрішньо переміщених осіб. І якщо особа просто була відсутня в момент перевірки, їй так само скасовують довідку і припиняють соціальні виплати. Перше. Страждають самі переселенці, як ми вже побачили, люди, які дійсно проживають, які мають право як на адресну допомогу внутрішньопереміщеної особи, так і на всі інші виплати соціальні, зараз їх позбавлені. По-друге, працівники соціальних захистів, працівники пенсійного фонду мають додатковий клопіт, додаткове навантаження. Журналісти «Заман» намагалися зв'язатися зі спікером Служби безпеки України, аби дізнатися, як формувалися списки, чому припинили виплати пенсіонерам та інвалідам, та чи є можливість поновити соціальну допомогу від держави. Спікер СБУ на телефонні дзвінки не відповідала, повідомлення у Фейсбук ігнорувала. «Заман» продовжують спробу зв'язатися з представниками СБУ, аби дізнатися, хто і чому потрапив до списку. За цей місяць в Україні до судів передали близько 20 позовів на відновлення соціальних виплат. Лідія Полянська, Ельдар Тарахташ, «Заман», АТР. Кремль продовжує готуватися до повномасштабної війни. Про це заявив на церемонії відкриття Києво-Могилянської бізнес-школи «Стратегічне лідерство сектору безпеки і оборони» секретар РНБО України Олександр Турчинов. Він стверджує, що Росія підсилює свої позиції на непідконтрольних Києву територіях на сході України. Турчинов також повідомив, що до введення бойових дій на Донбасі залучаються курсанти військових навчальних закладів з Росії. Кремль продовжує готуватись до повномасштабної війни, яка загрожує не тільки Україні, але й іншим державам Центральної і Східної Європи, а також остаточною втратою незалежності країн, що нині перебувають в кремлівській орбіті. Російські підрозділи, дислоковані поблизу державного кордону, спроможні протягом 2-3 годин вторгнутися на територію нашої держави. Готується до війни і військово-промисловий комплекс Росії. Останнім часом ряд підприємств ВПК Росії переведено на посилений графік роботи. Деякі з них працюють у трьохзмінному режимі. До виконання замовлень Міністерства оборони Росії залучаються підприємства, що раніше не належали до складу російського ВПК. Україна має бути якнайшвидше інтегрована у європейське суспільство. Про це заявив політолог Семюел Чарап на конференції Ради з міжнародних відносин. Він вважає, що Росія веде гібридну війну і завойовує вплив саме завдяки затягуванню територій у міжнародні конфлікти. Мы заявляем, что у России не может быть сферы влияния в ближнем зарубежье. Но де-факто мы также говорим, что не примем Украину и Грузию в НАТО или Евросоюз, в значительной степени потому, что Россия вторглась в эти страны. Таким образом, Россия всегда будет обладать влиянием на постсоветском пространстве. Есть интересные идеи, включая введение Временной администрации ООН наподобие той, что существовала на отдельных территориях бывшей Югославии или в некоторых других регионах. Такая интернационализация может позволить восстановить украинский суверенитет в Донбассе в течение 3-4 лет. Рішення Міжнародного суду в Гаазі є обов'язковим як для Росії, так і України. Про це повідомила речниця МЗС України Мар'яна Беца. Учора суд у Гаазі зобов'язав Росію припинити репресії проти кримських татар і українців в окупованому Росією Криму. Також представницький орган кримських татар і Меджліс разом з цим забезпечити на півострові освіту української мови. Росія дуже аматорськи відноситься до міжнародного права і трактує його зовсім інакше, але все ж таки ми сподіваємося, що Росія буде виконувати це рішення. Ми пам'ятаємо також заяву речника Кремля, який зазначив, що ми віднесемося з повагою до рішення Міжнародного суду, не будемо його виконувати. Якщо Росія не виконує це рішення, це дуже сильно політично і іміджево вдаряє по Росії в цілому. І фактично Росія виходить з системи міжнародного права взагалі в цілому. Кілька школярів було шпиталізовано внаслідок неправильного поводження з вогнегасником. У Київській гімназії 107 шестикласник висунув запобіжник з вогнегасника та почав гратися з ним. За словами директора гімназії, інцидент стався після другого уроку. Учень вийшов у підсобне приміщення і вирішив перевірити, як працює вогнегасник. Наші журналісти дізнавалися про подробиці. 4 діток отримали ураження очей, але на сьогоднішній момент все нормально, просто воно їм пекло. Ми відправили їх в медкабінет, викликали швидку і
Зараз і батьки, і вчителі віддзвонилися, що все добре, ніяких наслідків цього немає. Все з очима все добре. Сьогодні дійсно о 10 годині 42 хвилини до нас надійшов виклик про начебто вибух в одному з ліцеїв по вулиці Веденська, 35. По прибуттю на місці події пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що вибуху не було. Скоріше за все була така ситуація, що видіргнув і відразу нажав, і, можливо, десь щось відійшло, можливо, тиск був занадто великий, маленький. Ось така ситуація тоді за могла вийти. Вогнасник порошковий, порошок дуже сильно в замкнутому просторі розлітається і потрапляє і в легені, і в очі. Це дуже небезпечно, насправді. Тому з цим треба обережно поводитися. У київських ресторанах розмовлятимуть українською. На засіданні Київради депутати у першому читанні підтримали проект про подолання наслідків совєтської окупації. У проекті зазначається, що мова спілкування у сфері послуг має бути українською. Це рішення підтримали 91 депутат. Автор проекту Юрій Сиротюк каже, що першочергово відвідувачам кафе мають приносити меню українською, а вже на вимогу будь-якою іншою мовою. Якщо хтось буде злісно порушувати, то єдиний санкційний механізм, який є в Київської міської ради, це коли наступного разу цей магазин, кафе чи надавач послуги звернеться до Києва переукласти угоду, отримати нанову ліцензію, то Київ скаже: друже, на жаль, ти дуже злісно порушував Конституцію України, статтю 10 і наше рішення, і навіть той самий закон Ківалова-Колесніченка. Дуже хочеться вірити, що ми будемо найближчим часом це мати, осяжні місячні перспективи, але я не хочу забігати наперед. У селі під Балаклією загинув 4-річний хлопчик. Його батько намагався розібрати на металобрухт предмет, схожий на снаряд, що знайшов на вулиці. Через недбалість боєприпас вибухнув. Полум'я охопило все подвір'я. Батько та син, що знаходився поруч, отримали опіки різного ступеня тяжкості. Хлопчик не вижив. Загоряння вибухонебезпечного предмету сталося у дворі приватного будинку. Як повідомляє начальник Балаклійського відділу поліції, снаряд, знайдений 36-річним батьком, ніс загрозу для оточуючих. Це, щоб ви розуміли, не снаряд, це частина ракети. Та частина, в якій знаходиться іменно пальне ракети. Він привіз його додому і, як стверджує, з подальшою ціллю розібрати і здати на металобрухт. Саме тут здійнялось полум'я. Воно поширилось на огорожу, будинок, машину. Це той автомобіль, який нещодавно загорівся. Слідчими відкриті кримінальні провадження за незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами та за вбивство через необережність. Учора в Балаклійському суді постановили вжити запобіжний захід щодо звинуваченого та залишити його під домашнім арештом до остаточного вироку. Яна Лукашова, Павло Ященко, Віктор Пономарьов, АТР, Заман. Місто Балаклія відновлюється після вибухів 23 березня. У місті, що на Харківщині, вибухнули снаряди у військових складах, через що багато вибухонебезпечних предметів розлетілося у Балаклійському районі. Державна служба з надзвичайних ситуацій запевняє, до 18 травня територія буде повністю очищена. Майже місяць пройшов від моменту, коли в Балаклійському районі лунали вибухи. Зі слів голови районної ради, наразі місто повернулося до звичайного ритму. Рішенням Кабінету міністрів виділено 100 мільйонів з резервного фонду, 10 мільйонів виділено обласною державною адміністрацією із обласного бюджету і 2 мільйони ми виділили на сьогодні з районного бюджету. Ми зараз працюємо, головне завдання – це нас відновити житло пошкоджене, багатоквартирні будинки. Зараз ми працюємо за допомогою інших районів в приватному секторі, відновити багато руйнувань в приватному секторі. Майже 1500 будинків зазнали тих чи інших ушкоджень. ДСНС продовжують розмінування території, очищуючи її від вибухонебезпечних предметів. За моєю спиною працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять розмінування на території Балаклії. За допомогою металошукачів вони знаходять вибухонебезпечні предмети на глибині 60 см та вилучають їх. Вони працюють за 70 метрів і далі від території складів. Проведення робіт з розмінування у важкодоступних місцях. Болотиста місцевості, на полях є водойми, які потихеньку висихають
потрібно обстежити, а також сильно захаращена чагарниками місцевість навколо арсеналу. Це ті вибухонебезпечні предмети, які рятувальники знайшли сьогодні. Яна Лукашова, Павло Ященко, Віктор Пономарьов, АТР, Заман. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мавілієм Ухтаровою. За 45 хвилин ефір продовжує програма «Бугун». Ілона Довгань говоритиме з режисеркою та продюсером фільму Джамалою Юей. Будьте з АТР. Гарного вечора.